Вітаємо всіх, хто долучився до нашого етеру. І зараз час зустрічати гостя в нашому домі. Сьогодні до нас завітав аташе з питань культури посольства Франції в Україні Фредерік Руссо. А говорити ми будемо про фестиваль «Вікенд» у Парижі, який стартує в столичному кінотеатрі жовтень 15 грудня. Бонжур, Фредерік! Добрий ранок, Іра! Перфектно! Please sit down at the chair. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали сьогодні до нас. Отже, з 15 по 18 грудня стартує перший фестиваль французького кіно «Вікенд у Парижі». Mm. Що в ньому буде особливого? Чим він взагалі відрізнятиметься від французького кіно, яке проходять щорічно в Україні? І якщо не враховувати подій цього року, яка буде концепція? Well, first the idea was to make something new. Передусім, хочеться зробити щось нове. І це не тільки через війну. Хочеться і треба мати свіжі і світлі моменти у житті. And so the difference with the other events is that it will be only comedy. Відрізняться буде тим, що цього разу це буде тільки комедії. Тільки французькі комедії. And there will be three very new films and one retro film. Буде три нових фільми і один ретрофільм. And the movie will be so for the old one is very famous one with Jean-Paul Belmondo. Якщо ми кажемо про класику, це буде неперевершений з Жаном Полем Бельмондо. That is called Le Magnifique. So it's a very, very, very ми всі пам'ятаємо фільм «Le Magnifique». Дуже важливий фільм у Франції. And the three other, there will be two films from Cannes of this year. Буде два канських цьогорічних фільми. So it would be one movie very very funny and very strange because it's about a zombie shooting. Один дуже смішний і дуже може дивний фільм про стрілянину зомбі. It is called Coupé. It means when you're on the Він називається кінцевий монтаж. Це буде подія для українського кіноринку, кіноглядачів, і він буде відкривати цьогорічні французькі тижні. Буде ще один фільм, який ми називаємо не просто комедією, а такою напівкомедією, бо він не тільки смішний, а він ще й життєвий, драматичний. Він буде називатися «Щоденник швидкоплинного роману». Those two movies they were at the opening of Cannes 22, so it's Це два фільми відкривали Кани. Останній фільм, третій, це свіже кіно 22-го року. And it's called La Brigade. It means, you know, when you are in a Називається він «Ля Бригад», а у нашому перекладі «Загін кулінарів». Як кухня працює в ресторані. So it's very three movies. І акторка, яка грає у цьому фільмі, вона отримала великий приз інтернаціональний як комедійна акторка. Скажіть, будь ласка, а ви вже самі подивилися всі фільми фестивалю і які ваші фаворити? I think I would say the four of the four. Because I love the four. Сподобався мені цей дивний фільм «Кінцевий монтаж». Because it's a movie. Тому що в нього дуже складна структура, це як кіно в кіно в кіно. But what is strange is that for the first minute, з першого погляду на перших хвилинах взагалі не зрозуміло, що коїться на екрані. Це виглядає як дуже такий дивний фільм про зомбі. And after some minutes you understand that it is a movie that Але потім ти розумієш, що це кіно про те, як знімається кіно. There's a lot of blood. Там дуже багато крові, але вона не справжня. І багато зомбі, але теж не справжніх. Добре, а якою мовою планується покази фестивальних стрічок?
in French, but with subtitle, Ukrainian subtitle. Вони будуть показувати, вони будуть демонструватися, звісно, французькою мовою, але з субтитрами. А взагалі-то наші покази вони більше зорієнтовані на дорослих. І це своєрідне навчання, допомога в навчанні, вивченні французької мови, якраз ви кажете, підліткам. And it's interesting because і ми можемо відчувати, подивившись кіно, що є декілька різновидів французької мови. В одному фільмі вона більш поетична, а в фільмі кінцевий монтаж, вона більш розмовна. Ви відчуєте цю різницю повсякденно, да. Я знаю, що у багатьох організаторів культурних подій, влаштованих під час війни, ми питаємо в студії, чи на часі зараз такі заходи? Ваша яка думка? Чи на часі зараз кіно? Да, звичайно, це не тільки час для, для фільмів, це час для життя, життя не зупиняється. You have Ukrainians є українці, які воюють, є українці, які проживають в містах під, ну, під час війни. And there is it is not because we had lived ми проживали ситуацію таку у Франції, я так розумію, під час Другої світової війни. Одні люди борються за те, щоб інші люди жили нормальним життям. Для нас, як для французького інституту, життя не зупинилося, і культура не зупинилася. Ми повинні розуміти, що коїться навкруги, але це не зупиняє нас від нашого нормального життя. Ми це робимо, в першу чергу, не для себе, ми це робимо для громади українців. Ну, давайте нагадаємо ще раз нашим глядачам, де і коли відбуватиметься ця подія, а саме... It will be... В жовтні, в кінотеатрі «Жовтні» на Подолі. Гарний партнер і непоганий кінотеатр з 15 по 18. Відкриття буде 15-го. Одним фільмом відкривається фільм «Купе». «Купе» – це кінцевий монтаж у нашому перекладі. А потім фільми будуть прокручуватися один за одним, постійно. А я хочу висловити вам від імені українського народу вдячність за цей прекрасний кінофестиваль, за те, що взагалом вся Франція допомагає Україні і нашим громадянам. Я нагадую, що ми воюємо також і на культурному фронті, і нам в цьому допомагає також аташе з питань культури посольства Франції в Україні Фредерік Руссо. Дякуємо вам.